Сорочок молодших 20-го точно немає. Є довоєнні, є післявоєнні. Нам треба зберегти автентику. Так розповідає про свою колекцію подільських автентичних сорочок її власниця, писанкарка Світлана Делікатна. Каже, представлені роботи – це лише частина її збірки. Тут 23 сорочки – це 1/10 моєї колекції. Я представила сорочки Новоушицького району, Дунаєвецького району і для різноманітності Вінниччини. Подільська вишивка різниця, напевно, кольоровою гамою, вона дуже стримана. Дуже мені подобається наша Новоушицька сорочка, вона чорна. Там дуже мало вкраплень кольорів. Напевно, через Новоушицьку сорочку я почала збирати колекцію. В експозиції, розповідає директорка музею історії міста Хмельницького Галина Барабаш, представлені чоловічі, жіночі та підліткові вишиванки. Особливість саме цієї виставки в тому, що це вишиванки подільські, це все Поділля. Ми зверталися до різних колекціонерів, в них не було такої кількості власне подільських вишиванок. На відкриття виставки завітала докторка історичних наук Лілія Іваневич. Жінка каже, досліджує традиційний одяг Поділля, зокрема подільську вишивку понад 13 років. За її словами, вони вирізнялися символікою, особливо ті, які вишивалися до 19 століття. Тут такі сорочки представлені декілька, тобто це початок 20 століття, це давня техніка нись. Вона дуже елегантно виглядає, вишивається зі зворотнього боку, а сам орнамент продукується назовні. Характерні особливості, відображені на подільських сорочках – це солярні символи, каже Лілія Іваневич. Там солярні символи, які популяризувалися ще в епоху Трипілля і дійшли до нас, до слов'янського часу, і ми їх перейняли, і ось якраз в цих орнаментах зберігалися вони і відтворювалися. Це 19 століття, початок 20 століття. Тут такі сорочки присутні. Також майстрині у своїх вишиванках, розповідає Лілія Іваневич, використовували подільські сакральні символи. Це архаїчний символ богині-берегині, це зображення таке геометричне жінки у трикутному одязі, догори піднятими руками, і зовні вона нагадує тризуб собою. Це оберіг роду, це відображення символу сім'ї. Колекцію автентичної сорочки Поділля Світлани Делікатної можна переглянути до 18 червня. Тетяна Ворожцова, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельницький.